А в передмісті Сум вибух на макаронній фабриці. Постраждало троє людей. На підприємстві встановлювали паровий котел. Він, ймовірно, і злетів у повітря. Приміщення, де стояв агрегат, ущент зруйноване. Уламки стін розлетілися на півсотні метрів. Поранених шпиталізували. В якому вони стані, поки що невідомо. Нині правоохоронці встановлюють, із чиєї вини стався вибух. Так, зарвалося. Ви знаєте, воно метрів 200 летіло вверх. Вони брусья влітали. Дочка стояла та каже, папа, вона взагалі прилякалась, каже. Це окрема будівля, поки що ми не знаємо, працювала вона, функціонувала або не функціонувала, було виробництво, не було виробництва. Попередня вибух в еквіваленті 4 кілограмів тротилу.